Відстань у 42 кілометри здолали двоє українських ветеранів у Токіо. Чоловіки пробігли марафон, щоб зібрати кошти на реабілітацію і протезування пораненому побратимові. Роман Кашпур з Вінниччини, Юрій Козловський зі Львівщини. Поранень обидва дістали ще за часів АТО. Про результати забігу дивіться далі. Ветеран Роман Кашпур щойно повернувся з Японії і одразу став до нових тренувань. Всім привіт. Сьогодні за планом 25 тренувальних кілометрів. Історію колишнього розвідника подробиці розповідали торік. Хлопець пішов воювати добровольцем у 2016-му, а за 3 роки поблизу Мар'їнки підірвався на міні та втратив ногу. Але не занепав духом і знайшов себе у спорті. Займав перші місця в іграх героїв, встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак. Брав участь у світових марафонах. Першим став лондонський, далі були ще 2 у США. Це прапор 808-го полку підтримки Збройних сил України. Інженерно-саперні війська. І хочеться показати цьому світі, знаєте, що Збройні сили є, були і будуть, і вони будуть демонструвати, українські і військові, і ветерани будуть демонструвати силу, волю, витримку на весь світ. За допомогою бігу Роман підтримує поранених побратимів, збирає кошти для реабілітації та протезування. До токійського марафону ветеран готувався 5 років. В Лондоні, оскільки це був перший марафон, я зробив всі помилки, які тільки можна зробити. Тобто не пив воду, не їв гелі. І ми з тренером робили от все для того, щоб ці помилки по максимуму унеможливити. Кілометраж збільшувався, дистанції, темп інтенсивно нарощувався. Припало це все на зимній період підготовка до Токіо. Ну, але це все додавало, тільки додавало азарту, драйву. У Токіо Роман поїхав разом із ветераном зі Львівщини Юрієм Козловським. 20 українців, з яких от 2 ветерана. Це я і Юра Козловський, да, ті, що ветерани, і ще й з протезами. Японія зустріла неймовірно. По-перше, це інша культура, інша країна, це взагалі інша реальність, сприйняття навіть світу. Але, звичайно ж, перші, хто нас зустрів в аеропорту, це були українці. Українці, українська громада. А далі був марафон. Те, що було важко на тренуваннях, то на змаганнях було значно легше. Шалена підтримка простих японців, шалена підтримка української громади, шалена підтримка бігунів, коли ти біжиш. Ми бігли повністю в національній символіці. Коли просто підбігали «Glory to Ukraine», «Слава Україна» і різні варіації на цю тему, або «Ukraine, we support you», люди з цілого світу, абсолютно з цілого. Це надавало сил, це надавало впевненості. 42 кілометри Роман пробіг менш ніж за 5 годин і встановив особистий рекорд. Це був мій найкращий час. Тобто я встановив свій персональний рекорд за 4 години 50 хвилин і 3 секунди я пробіг 42 кілометри. Ми долали разом марафон, тому що Рома його долав налегкі і якби з усіма учасниками, а я його долала ще з 2 рюкзаками зверху і перебігаючи від станції до станції, і тому що ми старалися протягом всієї дистанції його підтримувати. Для Юрія цей марафон виявився тривалішим. Виявляється, що організатори цьогоріч вирішили зробити такий дедлайн на 29-му кілометрі. Тобто о 9-й фактично відбувся старт, і в 14, до 14-ї години треба було цей чекпоінт на 29-му кілометрі перетнути. Юрій не встиг, проте не здався. Зобов'язані мене посадити в автобус і просто повезти на фініш. Я з цим не погодився, я хотів бігти 42 кілометри. Тому я сказав, що я побіжу і все-таки цю дистанцію закінчив. Юра! Після фінішу, завдяки активній підтримці благодійників, ветерани відзвітували. Зібрали навіть більше, ніж очікували. На Дениса Аякса там заявлено було 300 тисяч на протез спини. Там хребет потрібно було вживляти, імплант спеціальний. Ми перевищили цю суму, зібрали більше, ніж 500 000. Це в гривнях. От, тому, власне, Денису вже замовили за кордонний ось цей імплант. І я думаю, що якнайшвидше одужає і вже, мабуть, і до нас до тренувань приєднає. Роман уже готується до наступних забігів, як і Юрій. Чоловіки прагнуть показати, що ампутація – це не привід для зневіри. Повноцінно жити можливо із протезом і підтримувати Україну та поранених у боях побратимів. Юлія Корчевська, Христина Гашенко, Влад Корчевський, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.